Скажіть, будь ласка, от ви почули черкаських студентів. На вашу думку, хто є найбільш цікавим і найбільш корисним спікером для українського студента сьогоднішнього? Ну, на сьогодні є ряд людей, які представляють дуже, ну, які є дуже важливими загалом для українського студентства. Ми можемо говорити про культурних діячів, наприклад, про Андруховича, про Забужко. Безперечно, я б мріяла побачити Ліну Костенко. Але, на жаль, я розумію, що навряд чи вона зможе прийти до нас в університет. А я навчаюся в Інституті міжнародних відносин, і в нас, зокрема, дуже часто приходить генеральний секретар ООН, до нас приїжджав генеральний секретар НАТО, до нас приїжджають президенти різних країн, і ці зустрічі є досить такі цікаві. Ну, вас просто розбастило такими великими важливими спікерами, але скажіть, будь ласка, хто все ж таки, чи є в Україні такі люди, які могли б... Чи є думка визначальна ось для власне студентів? Я зрозуміла. Я думаю, що на сьогоднішній момент, наприклад, відомий політолог Олександр Соломтай досить цікавий, як людина, яка в подальшому, я думаю, буде багато значити для України. Також, безперечно, Наталя Соколенко є дуже цікавою особистістю, і їх би хотілося почути. Це люди, зазвичай, це є якісь універсальні особистості? Тобто це люди, які там є дітями культури, але можуть бути цікаві будь-кому там технічним якимось спеціальностям? Чи студентам хочеться більше бачити тих людей, які є фахівцями саме в їхній сфері? Я думаю, що студентам саме вони хочуть розуміти, на що вони йдуть і що в подальшому їх очікує. Тому вони хочуть все ж таки бачити тих людей, які є конкретно фахівцями в їхній спеціальності. Тому ну дуже складно привести якийсь загальний приклад для київського студента, один єдиний. Чи справді такі ситуації можуть мати тільки технічні причини? Чи завжди адміністрація університетів така незалежна? Ну, загалом я б хотіла сказати, що про цю ситуацію з Левком Лук'яненком, що ця ситуація є неприпустимою, тому що він боровся за незалежність нашої держави. Він боровся за незалежність України, і в 61-му році він був Львівським обласним судом засуджений до розстрілу за те, що він намагався за від'єднання УРСР від СРСР. І поговорити про те, що зараз його випадково не допускають до учнів, людину, яка була народним депутатом 4 скликань і взагалі послом України в Канаді. Ну, це неприпустимо. І пояснювати це, я навіть чула пояснення про якісь комерційну оренду, чи ще про якісь такі речі, я вважаю, це неможливо. Але в будь-якому випадку, чи завжди, чи, наприклад, дуже часто українські там ректори університетів або люди причетні до адміністрації вишів займаються активно політичною діяльністю, там про пана Мельника, я думаю, варто нагадати в цій ситуації, які зараз, на жаль, невідомо, де знаходиться. Мені, як мінімум, невідомо, де знаходиться. Коли виш фактично має певну політичну, як видається, має певну політичну орієнтацію. Таке на вашій практиці траплялося про таке цього? Ну, в моїй практиці такого не траплялося, тому що, ну, я просто не можу сказати про те, що в нас є якась небезпечна тенденція до політизації університетів. Зокрема, в університеті, якому я навчаюся, в нас все дуже об'єктивно, тому що в нас просто є представники з різних країн, студенти з різних країн, у нас інтернаціональний університет, і нас не можна взагалі в будь-яку сторону політизувати, тому що можуть виникати певні суперечності між студентами. В цьому є дуже велика небезпека. Але загалом, ну, тобто, я могла запросити тих людей, яких мені було цікаво, чи це були люди з правозахисту, чи це були люди, які займалися просто міжнародними відносинами, якісь експерти. І так само наш університет безпосередньо вже вони самі звертаються. Тобто, це або студентські самоврядування, які роблять саме ці зустрічі, тоді, безперечно, треба узгодити, ну, питання банально, де взяти аудиторію, щоб, тому що є інститут журналістики, міжнародних відносин, є різні часи, ну, тобто, різний час навчання, просто щоб була вільна аудиторія. Це не так складно, і в нас, зокрема, і взагалі по Києву я таких проблем не знаю. Але коли до університету приходить політик, він же представляє власну політичну позицію, власну політичну організацію. Відповідно, це одна з форм агітації, фактично. Ну, я ще раз можу повторити, що до нашого університету не приходить. Нас не запрошують. Ми спеціально від цього відходимо. У нас є відкрита лекція міністра закордонних справ. Але він представляє виключно, тобто він просто звітує про те, що за рік зробила наша держава. Ну, я не можу сказати, що це саме політична агітація. Скажіть, будь ласка, чи має, на вашу думку, сенс політична така от активна агітація в вишах українських? Це приносить результат? Ну, я не політтехнолог, я не можу сказати, чи це приносить результат, але те, що це є неприпустимим, я переконана. Тому що університети, вони справді мають бути аполітичними, або якщо вони навчають політології, політиці і так далі, вони мають показувати якусь об'єктивність, а не агітувати за того чи іншого кандидата.
Я думаю, що безперечно, у нас на сьогоднішній день, давайте будемо відверті, в нас студенти проголосують за 50 гривень і вийдуть на Майдан за 30 гривень. Але це просто неприпустимо, на мій погляд. Як мають реагувати студенти, які не вийдуть на Майдан за 30 гривень і не проголосують за 50 і навіть за 60? Як вони мають реагувати, якщо їхній вуз все-таки має політичну позицію і не є політично незалежним? Я думаю, що перш за все це має бути інформаційна кампанія. Про це потрібно говорити, про це не можна мовчати, тому що, зокрема, працювала я весною по кейсу в Донецьку. Студентів намагалися вивести на антифашистську акцію. Тоді саме студентка сказала: «Вибачте, в мене пари, я не хочу виходити». Я думаю, її врятувало саме те, що весь інтернет кричав про те, що от донецьких студентів виводять. І я переконана, що саме виключно медіа може допомогти в цьому. Я не думаю, що на сьогоднішній день органи влади готові сприяти саме незалежності вузів. Тому я думаю, лише громадськість, лише молодь, лише самі студенти повинні відстоювати свої права. Але ж вони не завжди це роблять. Вони в багатьох випадках вони мовчать і погоджуються із різним адміністративним тиском. Чому причина? Ну, мабуть, причина в конформізмі студентів, в тому, що таких, як Левко Лук'яненко, не допускають до університетів, в тому, що студенти на сьогодні не готові сказати своє слово, більшість студентів. А як ви ставите до того, коли зустрічі з українськими студентами, зараз от величезна кількість зустрічей відбувається українських політичних діячів, журналістів, які фактично відкрито агітують, наприклад, за ідею європейської інтеграції. Це ж фактично агітація за певну політичну ідею. Як до цього ставитися? Агітація в стінах університету? Так, в стінах університету, наприклад, там пан Луценко, коли Юрій Луценко зустрічався зі студентами, він фактично агітував за європейську інтеграцію. Ну, не можна сказати, що це була агітація за певну політичну силу. Це все ж таки за певний напрямок вектор. Політичну ідею. Ну, це було, це все ж таки, для мене, як для мене, то це певний вектор розвитку нашої держави. І людина просто бачить її євроінтегрованою. Інша людина може її бачити якось інакше. Проте, ну, все одно, на мій погляд, університет не має бути місцем, де може бути політика. Університет має бути місцем, де, безперечно, буде виховуватися ідея незалежності, буде виховуватися ідея розвитку держави і так далі. Але, ну, просто треба розуміти, наскільки об'єктивно може це подаватися. Тому що університет, він ще з часів середньовіччя був якоюсь такою певним місцем, де саме можна було обмінюватися думками. І в ньому не можна вводити певну цензуру, певні якісь заходи, проте в той же час треба розуміти, що має бути якась певна грань між свободою слова і... Україна світська держава, але часто до навчального процесу залучають різних священнослужителів, релігійних діячів. Як ви до цього ставитесь? Особисто я ставлюсь до цього дуже погано, тому що, ну, я просто не релігійна людина. І коли я була на певних тренінгах, і до нас запрошували навіть, нехай це були люди, які колись раніше займалися молодіжною політикою, але потім вони стали священниками. Для мене дуже складно слухати взагалі будь-які релігійні розмови, і я намагаюся усуватися від цього. Я думаю, що зараз студенти так само, тобто їм дуже складно почути. Про свободу віросповідання каже релігієзнавець, так само про свободу віросповідання каже українська конституція, але чи мають подібне право вибору і право на цю повну свободу українські студенти? Я думаю, що вони мають право. Проблема церкви, вона є дуже, дуже складною, тому що, наприклад, я зараз читаю спогади одного лондонського журналіста, який каже, що в часи помаранчевої революції і та, і інша церква вела політичну агітацію за того або іншого кандидата. Тому не можна сказати, що у нас церква є аполітичною, що вона не є об'єктом або суб'єктом політики. Тому церква на сьогоднішній день, вона також певним чином перетворилася на політику. Але чи має це сенс в такому разі? Ну, ми говоримо, прямо постійно згадуємо, повертаємо за те, що студенти пасивні. Чи може церква активізувати студентів? Ні, ну який сенс? Просто, ну, приходить там представник однієї релігійної громади, іншої релігійної громади. Якщо студенти пасивні і не сприймаються, тобто їм все одно кого слухати, вони просто посиділи і пішли. Чи має це вплив і чи варто тоді в такому разі на це звертати взагалі будь-яку увагу? Можливо, для подальшого розвитку молоді, для подальшого якогось розуміння їхнього,
Я вважаю, що сучасне студентство, сучасна молодь, вона не готова слухати релігійних політичних діячів. Можливо, просто поки що ще не настав той час. Тобто зустрічатися виключно з культурними діячами. Ну, тоді. Ну, тобто, я не хочу сказати, що абсолютно, якщо от людина приходить, вона є церковним релігійним діячем, їй так само, як Ловко Лук'яненко, сказати «до побачення, вибачте, в нас тільки комерційна оренда». Якщо людина хоче зустрічатися, або якщо тут парламент, або якщо молодь, якщо є на це запит, якщо їм це цікаво, то нехай зустрічається. Не треба вводити якусь цензуру, заборони чи дозволи. Просто я кажу про те, що я не впевнена, що політичний діяч, бо релігійний діяч, він може зібрати таку саму аудиторію, якби зібрали культурні діячі. Ну так, чи все одно якийсь носій якоїсь ідеї в результаті. Так. І загалом, чи має бути якийсь фільтр для тих, хто може зустрічатися зі студентами, тих, хто не може зустрічатися зі студентами, і хто має здійснювати такий вибір? Самі студенти, керівництво вишу, якийсь там тут парламент? Я переконана, що керівництво вище не має права здійснювати такого вибору, тому що це право студентів. Тому що студенти, вони приходять в цей університет і вони його творять. Університети мають бути відкритими і в них не може бути жодних обмежень. А найкращий варіант – це коли саме студенти вони запрошують певних діячів, чи то будуть релігійні, чи політичні, чи культурні, чи інші. Тоді саме студенти можуть зрозуміти, кого їх цікаво слухати, кого їм потрібно запросити. Безперечно, вони зможуть звернутися до адміністрації вузу для того, щоб, можливо, в них немає особистих контактів з цією людиною. І адміністрація вузу може їм дозволити. Але ставити певні фільтри на будь-яких діячів не можна. Безперечно, можна казати, що якщо в нас є свобода слова, то пропаганда певних ідей, які могли б бути фашистськими, відверто фашистськими, не націоналістичними, не ще якимись іншими, вона не може бути дозволена в університеті за жодних умов, тому що це порушення Конвенції з прав людини. Але загалом я вважаю, що... Але яким чином хто поставить там межу між націоналістичними ідеями, які пропонує той самий один чи інший спікер, або ж фашистськими? Так, наприклад, коли ви Ірина Фаріон, народний депутат, людина, яка легально потрапила до парламенту, намагалася проводити зустрічі, презентуючи свою книгу, в тому числі і в українських вишах, перешкоджали, звинувачували в фашизмі, тобто і це були в тому числі представники, можливо, цих самих студентських громад, цього самого університету, тобто коли такі контроверсійні речі є, що робити. Так, але тоді просто питання, наскільки це актуально для тих студентів, якщо вони самі не хочуть слухати цієї презентації, чи вона потрібна в цьому університеті? Але частина хоче, частина не хоче. Тобто так само на цю саму презентацію прийшли студенти цього ж вишу. І хто має вирішувати ось такі конфлікти? Чи може студент зробити вибір? Ну, є ж студенти різних поглядів. Можливо, вони розділяють ці погляди, але ці погляди є такими, які там суперечать конвенції про права людини. Ну, все... Де тут межа? Ні, в будь-якому випадку просто потрібно вигадати якийсь механізм, який налагоджує це постачання спікерів до університетів. Тобто сказати, наприклад, політиків взагалі в університети не пускати ні в якому разі. Тобто людина потрапила в парламент, це в університети закрити. Притом, з іншого боку, їм за законом дозволено займатися навіть законною викладацькою діяльністю. Чи то просто дозволити повний доступ до університетів всіх? Ну, складно сказати, що можна дозволити абсолютно повний доступ і абсолютно всіх, тому що не зрозуміло, до чого це може привести. Але в той же час не можна заборонити державним, політикам, які будуть агітувати за себе, і вони, це відверто роблять. І, безперечно, я вважаю, що це не місце для політичної агітації. Проте, якщо людина, якщо, наприклад, університет, він спрямований на те, щоб постачати в подальшому кадри для Міністерства зовнішніх справ, або для Міністерства юстиції, або ще для якихось, вони мають розуміти, в них мають бути якісь зустрічі з представниками міністерства, щоб вони розуміли, куди вони йдуть. А коли викладачі мають політичну позицію, як ставитись до цього? Наприклад, того ж авіаційного університету були проблеми з тим, що звинувачували найвищих керівників університету в тому, що вони долучалися до кампанії одного з кандидатів під час виборів. Ну, наскільки я знаю, що ситуація з авіаційним університетом є взагалі не хорошою, дуже складною, і там була відверта агітація, там було навіть змушували студентів голосувати за певного кандидата. Але юридично це не доведено. Так, тому не можна говорити, звісно, це. Але просто проблема в тому, що студент, він має сформувати свої особисті погляди. І якщо викладач буде йому
буде йому перешкоджати в цьому, буде йому давати якусь необ'єктивну оцінку, буде надавати якісь свої суб'єктивні погляди і так далі, він не зможе сформувати, зробити той генез думок, поглядів, які саме його, і виокремити свою власну особисту думку. Я думаю, що саме університет покликаний забезпечити цю об'єктивність. Угу. В такому разі, як убезпечитися від необ'єктивності у власному виші? Тобто, вибір викладачів, можливо ж запрошення спікерів лише на вимогу студрад. Тобто, яким чином зробити так, щоб якомога менше людей, які хочуть забезпечити якісь власні інтереси, реалізувати їх за рахунок студентів, мали доступ до навчального процесу? Я думаю, що коли адміністрація вишу запрошує того чи іншого діяча, вони мають це узгоджувати з студентством. Вони мають це узгоджувати хоча б з органами студентського самоврядування. Тому що, ну, дуже складно сказати, тому що, ну, в інших випадках адміністрація вузів буде запрошувати того, кого треба. А як мені відомо, в нас досить багато адміністрацій вузів, вони не те, що просто підпорядковані Міністерству освіти, вони прямо підпорядковані, вони просто лежать під Міністерством освіти. Тому вони будуть запрошувати виключно тих, кого дозволить запрошувати наше міністерство.